Прямо на годинниках говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Ситуація на Донбасі загострюється. Бойовики повним ходом застосовують танки і артилерію. Доходить аж до 152-го калібру. Українським військовим дедалі частіше доводиться відкривати вогонь у відповідь. Про ситуацію в найгарячіших точках на передовій – докладніше Ігор Левинок. Це околиця Маріуполя. Таку канонаду жителі півмільйонного міста чули востаннє. Зо 3 роки тому ворог ударив з артилерії по селищу Талаківка, що фактично є передмістям столиці Приазов'я. Окупанти випустили близько 100 мін та снарядів. Зруйновані господарські споруди. Дивом ніхто з мирного люду не постраждав. Там підвал ховалися взагалі. Там таке було, що я не знаю, що такого ще не було, але не таке. Це ужас, ужас. Земля труситься, у хаті труситься, стінки, все полопалось. А це відео на телефон зафільмували наші армійці під Авдіївкою. Найманці з Градів обстрілюють українські позиції. Розрив 2,5. Ворог активізувався на всіх напрямках. Це вже Луганщина. Нульові позиції в районі Троїцького. Бійці кажуть, обстріли тут щодня. Крайнє час, допустимо, по нашому населеному пункту, по Троїцькому, почали працювати по гражданським. Там живуть мирні люди, пасуть коров, діти в школу ходять. Там немає військових, куди вони стріляють. Тож командування бригади віддало наказ вгамувати ворога. Була поставлена задача командирам бригади зібрати 2 відділення. Взять легкое вооружение, то есть, которое может нам выделить батальон, и нанести удар по одной из самых сложных позиций, которые находятся на зоне ответственности нашей бригады. Завдання армійці виконали невідмінно. Це горять ворожі укріплення, з яких окупанти обстрілювали наші позиції і коригували вогонь артилерії, що гатила по Троїцькому. Наші бійці з протитанкових гранатометів знищили бліндаж бойовиків. Супротивник зазнав втрат. Закидуй. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. З Донбасу. Новини телеканал «Інтер». У центрі Хмельницького напередодні влаштували виставку військової техніки. Бойові крази, танки та хамери, які прибули з фронту, демонстрували спецпризначенці та нацгвардійці. Присвятили виставку до Дня героїв. Окрім техніки, бійці показали військову амуніцію та засоби захисту. Люди могли посидіти на танку, у броньованих армійських сюдиходах, приміряти бронежилет, каску чи протигаз. Відразу 6 трамвайних опор впали на проїжджу частину в Миколаєві. Ніхто не постраждав, на дорозі не було ані перехожих, ні транспорту. У комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс», на балансі якого перебувають опори, кажуть, причина в зношеності. Трамвайні лінії уздовж однієї з найстаріших вулиць міста понад 100 років. Щоб відновити рух опори і рух трамваїв, знадобиться щонайменше 5 днів. В кімнаті услышав шум. Вышел на улицу, увидел, ветка первая упала вот с левой стороны, и все столбы, как домино, завалились. Все. Хорошо, что люди хоть не пострадали. Верховна Рада напередодні взялася за законопроект про антикорупційний суд. Нардепи розглянули близько 200 поправок з ледь не 2000. Майже всі вони стосуються повноважень Громадської ради міжнародних експертів. Також до законопроекту внесли більшість рекомендацій Венеційської комісії. Фактично всі ці правки стосуються однієї теми повноважень Громадської ради міжнародних експертів. Це буде окрема тема. І я думаю, що ми зможемо знайти по ній консенсус. Сьогодні Верховна Рада є в епіцентрі уваги і України, і багатьох наших міжнародних партнерів. І я вірю, я переконаний, ми зможемо знайти порозуміння, зможемо вийти на позитивне рішення. Водночас із роботою в Раді тривають переговори з МВФ щодо закону про антикорупційний суд. Постпредфонду в Києві Йоста Люнгман наголосив, що від ухвалення цього документу залежить подальше кредитування України. А у Дніпрі освітяни вийшли на мітинг. Під стінами міськради вимагали скасувати наказ чиновників, за яким уже звільнено понад 2000 працівників дитсадків і шкіл. Тепер у місті мають закрити навчально-виробничі комбінати, а в музичних школах в рази підвищити плату. Чи почули чиновники освітян, з'ясовувала Олена Мендалюк.
Уже вдруге освітяни влаштовують мітинг під стінами мерії. Цього разу за підтримки батьків та учнів. Мітингувальники розповідають, за наказом чиновників уже майже півроку в місті оптимізують освітні заклади. Під скорочення потрапили гардеробчиці, прибиральниці, соціальні педагоги, психологи, двірники, медсестри та фізкультурники в дитсадках. Без роботи вже близько 2000 людей. Ніякої більше нормативної бази під цим наказом 29 немає. Просто економія бюджетних коштів. І знайшли галузь, на якій можна зекономити. Це діти наші, це освіта. Працівники музичних шкіл лише нещодавно дізналися, що з нового навчального року їх не фінансуватимуть з міського бюджету. Місяць навчання в музшколі. За підрахунками самих чиновників, одній дитині обійдеться в 1500. Предупреждає о том, що должно бути таке дієство з сентября місяця. І опрос родителей подавати списки о том, хто согласен платити розрахунні ціни 130 гривень за один урок або 1500 без сольфеджіо і хора, без музлітератури, тільки спеціальність за місяць за обучення. Мені за двоє дітей вийшло 3 тисячі, тільки за один кружок. А хотілося б, щоб, наприклад, тут додавали. Ще за однією оптимізацією планують закрити навчально-виробничі комбінати на базі 10-11 класів. Цей навчальний рік вже останній. З наступного року набору в комбінати вже не буде. Міські чиновники пішли на зустріч освітянам, запрошують на переговори. Ті рішення, які були прийняті, станом на сьогодні вони скасовані. Ми запрошуємо всіх бажаючих. В нас вже є пропозиції від громадської ради, і від комітету батьків обговорити разом, як школи будуть жити далі. Обіцянкам люди не вірять і передали в мерію листа з вимогами скасувати наказ номер 29. Олена Мандалюк, Євген Кононцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Сьогодні у Києві на столичному стадіоні Лобановського у фінальному матчі жіночої ліги чемпіонів зійдуться футбольні команди «Вольфсбург» та «Олімпік Ліон». Напередодні спортсменки прибули до столиці. З'їжджаються потроху і футбольні фани, але основний потік вболівальників очікують у переддень чоловічого матчу ліги чемпіонів. Чи готовий Київ приймати гостей, з'ясовував Даніїл Снісар. До головної футбольної події ще кілька днів, а поліцейські вже активно патрулюють столичні вулиці. Цього тижня за порядком стежать 12 тисяч правоохоронців. Це копи, нацгвардійці, вибухотехніки та оперативники. Перевіряють як автівки, так і перехожих, тож без документів радять на вулицю не виходити. Відпрацьовано саме супроводження, забезпечення проїзду, обмін інформацією в радіоефірі і інформування чергової частини і ситуаційних центрів. Переконаний, ми зробимо все для того, щоб і фінал Ліги чемпіонів пройшов на високому рівні. І кожен, хто приїде в місто Київ, бачив, яке комфортне, красиве місто. І хотів, і мав бажання знов повернутися в наше місто. До Києва прибули перші спортсмени – жіночі футбольні команди «Вольфсбург» та «Олімпік Ліон». Свій фінальний матч вони розіграють на стадіоні Лобановського. А от на приліт основної частини футбольних фанів – близько 13 тисяч. У Борисполі очікують у п'ятницю та суботу. 26 числа прилітає к нам 77 рейсів. І вся логістика переміщення пасажирів розраховано таким образом, щоб у нас максимально не пересікались потоки болельщиків Реал Мадрида, які обслуговуються в терміналі Б, з потоками болельщиків команди англійської, яка буде обслуговуватися в терміналі Д. Що для фанів свято, для водіїв – морока. Центр столиці вже тиждень у заторах. Стояти в них автовласникам доведеться до недільного вечора. Доти в середмісті проїзд обмежений. Змінять свій рух і кілька десятків маршрутів громадського транспорту. Детальну інформацію можна знайти на сайті «Київпастрансу». Для зручності вболівальників у ніч проти неділі продовжать рух метро та наземного транспорту на 3 години. А власники квитків на фінальні матчі взагалі зможуть користуватися проїздом безплатно. Центром футбольного свята стане фан-зона на Хрещатику. Тут фанів розважатимуть артисти, аніматори та музиканти. Цей майданчик зможе одночасно вмістити до 20 тисяч людей. Для вболівальників транслюватимуть футбольні матчі у прямому ефірі на великих екранах, а знамениті футболісти європейських футбольних клубів влаштують автограф-сесію. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Поки що це все. Більше свіжих новин готуємо для вас на 8. Побачимось.